принижував, виганяв із будинку та погрожував. Дніпрянка Ірина виклала на своїй сторінці в соцмережі допис. У ньому розповіла про психологічне та фізичне насилля від свого чоловіка. Ти смотриш на мене. Смотри, смотреть нічим буде. Пашка, ти мені глаза викалиш, так? Не знаю, я подумаю, що Ір, я на многое способен. Я на многое способен. Я можу тебе знайти де угодно. Земля кругла. Ірина втекла від нього у Румунію. Забрала й двох дітей – п'ятирічну Ауріку та десятирічного Івана. У чужій країні змогла знайти роботу та житло, але згодом втрьох вони все ж повернулись до Дніпра. Мій чоловік Валентин вмовляв мене провести дітей на літо. Я, на жаль, не могла їх провести на ціле літо, тому що в мене відпустка була лише 2 тижні. Але на ці 2 тижні, коли в мене була відпустка, я погодилася привезти їх для того, щоб вони побачилися з батьком. Коли 2 тижні минули, чоловік вмовив дружину поїхати без Ауріки та Івана, аби довше побути з малечею. Обіцяв повернути їх. Втім, цього так і не трапилось. Згодом, за словами Ірини, Валентин заборонив навіть дзвонити дітям. Ти дзвониш слишком часто, ти задолбала. Останнє, що я чула від моєї молодшої дочки, вона почала плакати, говорити: «Мамочка, я хочу к тобі, мамочка, я хочу жити з тобою». Після цього мене чоловік заблокував. Втім, чоловік Ірини Валентин заперечує все. Каже, насилля не було, а діти за матір'ю не сумують. Вони взагалі не хочуть із нею жити. Дочка, а ти хочеш з мамою поговорити? Ні, вообще-то я тебе розкажу. Так хочеш з мамою поговорити чи ні? Скажи мені, будь ласка. Дочка, хочеш з мамою поговорити? Я сказала ні. Я зараз сина спитаю, то я не даю так розмовляти. Вони не хочуть з нею розмовляти, бо вони ж теж чують. Ваня, ти хочеш з мамою порозмовляти? Ти скажи, хочеш з мамою порозмовляти чи ні? Ні. Чому? Мені ніколи. Я уроки роботі, не мішайте. Наразі чоловік і дружина розлучаються. Ірина планує боротись за дітей. Треба от тепер наразі подавати матері і визначати місце проживання дітей із собою. Перед цим я би ще просив суд відібрати дітей від батька, але це вже складніше, тому що треба доводити ту обставину, що він може нашкодити якось їх інтересам або інтересам матері. Валентин також планує боротися за дітей. Правду шукатимуть у суді. Психологиня характеризує стосунки Валентина та Ірини як взаємодію агресора та жертви, що час від часу міняються ролями. І діти це будуть бачити, діти будуть у цьому зростати, і звичайно вони це потім будуть нести у своє життя. І тобто вони у майбутньому. Вони також можуть стати або агресором. Так, звичайно, 100%. А у них більше варіантів нема. У них зараз аж 2 варіанти. Також психологиня попереджає усіх. Від психологічного насилля треба бігти так само швидко та рішуче, як і від фізичного. Догодити неможливо. Це утопія. Абсолютно неможливо. Завжди усе буде не так. Навіть коли ви зробите усе як по нотам, все одно вам обов'язково скажуть, що ви зробили якось не так. Треба одразу цьому казати «стоп». Для себе стоп, що я туди не йду. Якщо ви зіштовхнулись з психологічним або фізичним насиллям, звертайтеся за номерами, які бачите на екрані. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».